Ми знаходимося у селі Озерна. Через нього проходить дорога міжнародного значення М09 Тернопіль-Львів-Рава-Руська. Сьогодні тут працюють інспектори патрульної поліції Тернопільської області. Вони визначають швидкість автотранспорту за допомогою приладу TrueCam. Капрал поліції Христина Михайлишин демонструє, як працює прилад TrueCam. Від 15 до 1200 метрів. Тобто він вимірює швидкість, там, ну, починаючи від 1200 і вже наближаючись до нас. Робить фотофіксацію, ну, там ми можемо виставляти на даний момент за 70 метрів. Тобто він за 1200 метрів починає відеофіксацію і за 70 метрів робить фото автомобіля, де видно його номерний знак, ну, все, фотографії, марку, моделі, номерний знак. По-різному реагують. В основному досить спокійно. Є такі, що там пробують щось доказати, але ми їм показуємо відеофіксацію, також фотофіксацію. В принципі, поки що ніяких питань не виникало. Про те, що на дорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська ведеться фото та відеофіксація, водіїв попереджає цей знак. Максимально дозволена швидкість у населеному пункті 50 км за годину. За допомогою TrueCam капрал поліції Христина Михайлишин фіксує, що водій перевищив швидкість. Він їхав 82 км за годину. Хочете ознайомитися з доказами? Ну, з доказами, ну, бачите, да, значить, заявляйте як попадання про те, щоб отримати докази до справи, да, правильно? Да. Дивіться, показуємо, є в нас такий прилад TrueCam. Кілометри за годину, і, будь ласка, скільки можна їхати? Можна їхати 50. Ви перевищили на 32 кілометри. Ваше правопорушення, як я вже казав, передбачається, кваліфікується частиною першої статті 22 кодексу України про адмінні правопорушення, і за нього передбачена відповідальність в розмірі у вигляді штрафу в розмірі 255 гривень. Тому, розглянувши справу, ознайомившись з доказами, відповідно, ми прийняли рішення притягнути вас до адміністративної відповідальності і накласти таке стягнення. Добре, тому для складання постанови ви почекаєте, будь ласка, 4 хвилини буквально. Ми постанову складемо, вас з нею ознайомимо і продовжите собі рух. Також повідомлю про те, що можете даний штраф оплачувати на місці, якщо маєте банківську карточку і бажання. Водій Іван Олійник сплатив штраф 255 гривень через електронний розрахунок банківською карткою. Ви чи бачили ви знак, який встановлений? Ну, часто сказати, не замітив. А чи знаєте, що вже діють TrueCam? Так, да, знаю. Все нормально. Добре, ну, не буду ганяти. Даний водій перевищив максимально дозволену швидкість в населеному пункті, а саме він рухався зі швидкістю 82 км за годину при максимально дозволеній на даній ділянці дороги 50 км, тобто перевищення швидкості становило 32 км. Відповідно, за таке порушення передбачається відповідальність у вигляді штрафу в розмірі 255 гривень. Відповідно до частини першої статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, відповідно, що ми і зробили, розглянувши справу, пред'явили докази водієві і склали постанову, притягнули його до адміністративної відповідальності. Від 11 до 14 години інспектори патрульної поліції штрафували 7 водіїв за перевищення швидкості у населеному пункті, каже капрал поліції Христина Михайлишин. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини.